Всім привіт! Сьогодні у нас дуже смачна вечеря. Її називають по-різному в різних країнах, але я її називаю просто вушками. Вони тушкуються одразу в соусі, власне, з яким і подаються. Це дуже просто і смачно. Для початку просіємо борошно, додаємо до нього сіль і робимо заглиблення. В нього додаємо одне яйце і води кімнатної температури або просто з-під крану. Перемішуємо. Борошно одразу все не додаю. Буду домішувати його на столі, для того, щоб тісто не вийшло дуже тугим. Після цього тісто відправляємо в кульок і в холодильник мінімум на півгодини. Тим часом нарізаємо м'ясо, у мене це м'ясо курки зі стегна, і підсмажуємо його до золотистої скоринки. Додаємо цибулю і підсмажуємо разом з нею ще пару хвилин. Після цього додаємо чесник, і або порізані томати, або перекручені томати, що у вас є. Накриваємо кришкою і тушкуємо 15 хвилин. Після цього додаємо капусту, солимо, перчимо за смаком, перемішуємо і знов накриваємо кришкою і тушкуємо ще хвилин 15. Тим часом ми будемо розкачувати тісто. Стіл треба добре присипати борошном і залишаємо трохи на всяк випадок на присипання тіста. Ось таке воно вийшло еластичне. Воно дуже гарно розкатується. Не забувайте тільки присипати стіл борошном. Наскільки можливо, тонко розкатайте тісто. І його треба змастити рослинною олією. У мене звичайна олія без запаху. Для начинки я цього разу обрала шпінат. У мене ось такий подрібнений, вже заморожений. Тому я його просто натираю на терці і розподіляю рівномірно. Можна обрати зелену цибульку або петрушку. Тепер тісто треба порізати на квадрати, приблизно зі сторонами 4-5 см. І скручуємо так, як я показую на екрані. Відправляємо вушка до м'яса. Викладаємо їх рівномірно. Якщо у вас вийшло їх багато, просто змащуєте попередні зверху і викладаєте новий шар. Тушкуєте мінімум 15 хвилин. Спробуйте одне, щоб зрозуміти, що вони готові. Це виходить, правда, дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей. Па-па!